Ось цю ділянку на перехресті вулиць Городоцької та Бандери перекриють 14 жовтня. Тут підрядна організація з'єднуватиме трамвайні колії. Для того, щоб колію покласти, треба її розібрати, зняти стару колію, розібрати бруківку, зробити основу, забетонувати, поставити нову колію, поставити ці всі віпюри і виставити. Там колія така цікава, вона є з підігрівом, для того, щоб зимою вона ніхто не виходив руками, там її не перемикав автоматично. Там є нюанси саме з часом застивання матеріалів. На час ремонту ділянку Городоцької від вулиці Тобілевича до площі Кропивницького перекриють для усього транспорту. Через те громадський транспорт їздитиме за зміненим маршрутом. Трамваї номер 146 курсуватимуть лише до церкви Анни. Інший весь громадський та приватний транспорт у напрямку вокзалу буде здійснювати проїзд вулицею Короткою, у зворотньому напрямку вулицею Тобілевича-Федьковича, перетинаючи вулиці Степана Бандери, площі Кропивницького і з виїзду на вулицю Городоцьку. Для підсилення існуючих автобусних маршрутів, які прямують до залізничного вокзалу, ми плануємо додатково підсилити так званими шаттл-басами, які курсуватимуть з площі Двірцевої до церкви Анни. Львівські водії кажуть, на вулиці Городоцькій і без перекриття завжди тягнучки. А тепер місто просто стане. Ну та як перекрити, то взагалі взагалі треба перекрити рух вантажного, щоб ночі довозили ті продукти, тому що тут базар. Базар це все якась скупчує ті машини і неможливо просто якась. Я думаю, що дуже важко буде. Заторів на час перекриття Городоцької можна буде уникнути, якщо звільнити прилеглі вулиці від припаркованих автомобілів, каже засновник громадської організації «За якісний транспорт» Святослав Товстига. Що станом на зараз, буде встановлені належно дорожні знаки на прилеглих вулицях, а також буде відбуватися регулярна профілактика щодо непаркування, заборони паркування на вулиці Тобилевича, Федьковича і площі Кропивницького, то ми фактично матимемо дві смуги для об'їзду цієї ділянки. Триватимуть ремонтні роботи на перехресті Бандери-Городоцької упродовж місяця. Усю вулицю Степана Бандери планують відремонтувати до кінця року. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.